Так, усім доброго дня. На часах у нас уже начало четвертого. Я сьогодні вихідний. Зараз будемо пробувати заводити машину. Короче, на градуснику мінус 8. Так як завжди, вона в мене дуже погано заводиться. Заведеться чи ні? Ну, бачите, даже й не хватає. Даже тупо й не хватає. Отак у нас зима, засипало все, завіяло, замило. Сцепление виживаємо. Аллилуйя! Бачите, завелась машинка. О, даже музичка. Ну, хтось мені казав, це, возможно, може бути фільтр бензина, що вона не хоче хватати. Не знаю, правда, неправда. Напишіть своє мнення в коментарях.